Площа Авдіївського хімічного заводу, ну, вона не аж така велика, а в день прилітає по кількадесят кабів. А взагалі на Авдіївку зараз там по 40 кабів на день, це, ну, така от, можна сказати, денна норма. І руйнуються споруди, які можуть захищати. Так, на хімічному заводі там бетонні перекриття, конструкції доволі такі монолітні, але водночас і вони також не витримують іноді авіаатак. Хоча наші захисники можуть там переховуватися, і за великим рахунком хімічний завод так в лоб штурмом взяти ворогу не вдалося, і дуже великі сумніви в тому, що вдасться.